У Полтавській обласній бібліотеці імені Котляревського оголосили переможців у 7 номінаціях щорічного конкурсу «Краща книга Полтавщини». Журі вирішило вручити гран-прі виданню «Портретний живопис 18-20 століття» каталог виставки. У Полтавській обласній бібліотеці імені Котляревського оголосили переможців у 7 номінаціях щорічного конкурсу «Краща книга Полтавщини». Підготовка в світ будь-якої книги – це битва. А вихід її в світ – це перемога. І тому кожна книга, яка була подана на конкурс «Краща книга Полтавщини», вона вже перемогла. Журі вручило гран-прі виданню «Портретний живопис 18-20 століття» каталог виставки. Упорядники Ольга Курчакова та Світлана Бочарова. Я так думаю, це подарунок перш за все авторам, а я вже втілював їх мрію. Якщо вийшло втілити так, що всім подобається, це, ну, що може бути краще? Кращим прозаїчним виданням стала збірка «Останній поріг». Через образ простої людини автор розкриває життя українського народу у 30-80-х роках минулого століття. Мабуть, я один із тих останніх прозаїків, які ще встигли занотувати, грубо кажучи, записати ту патріархальну Україну, яка вже відходила, яка, власне, на сьогоднішній день вже відійшла. То про це в моїх виданнях і повістях. Цьогоріч журі розглянуло 52 видання. Серед заявників – два вищі навчальні заклади, одна бібліотека, а також 10 видавництв та видавничих організацій. Департамент дуже багато приділяє уваги саме популяризації. І це не тільки цей конкурс, але й участь у виставках. Ми забезпечуємо за рахунок коштів обласного бюджету, дякуємо депутатському корпусу в цьому, що ми можемо наші видавництва представити на міжнародних виставках. Ми доносимо нашу полтавську книгу вже в інші регіони. І навіть маємо своїх вже поціновувачів, які вже нас чекають. Протягом 20 років за сприяння обласної влади на Полтавщині видано понад 140 соціально значущих книг загальним накладом понад 87 тисяч примірників.